Всім привіт з файного міста Тернопіль. Ми доїхали з Житомира за... Боже, скільки ми їхали? 6 годин ми їхали. Через Рівне і далі через Дубно, Кременець. Хороші дороги до Росії, хочу вам сказати. Сама траса Київ-Чоп така, я вже казав, в нормальному стані. Далі до Кременця йде нова дорога, і від Кременця до Тернополя теж нова. Мені сподобалось. Тільки в самому Кременці там таке, там є дуже якась дорога через вулицю, яка дуже крута, треба їхати під високим кутом. Йдемо в центр. Ми заселилися в такий радянський готель Галичина. Він не радянський, його оновили. Ну, так, да, там вже не радянський Союз. Там, я бачу, навіть фени, душову кабіну. Він збудав на радянський час, але його освіжили. Ми в ньому заселилися, там житло коштує 600 гривень. Йдемо в центр дивитися, де тут вони тусуються. Щось поїсти. Я їхав за кермом довго, трохи закляк. І вже мене почало втомлювати дорога під обід. Не знаю, як люди їдуть в Карпати за там всю ніч їдуть, чи як вони там їдуть. Я поки в собі стільки сил немає. Тому ми будемо їхати зупинками. Google казав, що ми маємо приїхати цей шлях від Житомира до Тернополя через Рівне за 4,5 години. Ми зупинялися на заправках перекусити, і у нас це зайняло 6 чи 7 годин, щось таке. Від Рівного до Тернополя ми практично взагалі зупинялися. Там немає інфраструктури ніякої, зразу щезли всі АЗС, і зупинятися немає де. Ось, ми уїхали з Житомира, в якому йшов дощ, а тут сонячно, тут люди ходять в футболках, але дощ не може стерти. Ось такі тролейбуси, бачите, є старенькі Шкоди, вон поїхала, а вже, буду їхати, я вам ще покажу. Є такі старенькі Шкоди, як в Чернівцях, тут видно якийсь, один постачальник був на Західну Україну, постачав тролейбус. Маршрутки такі самі, якісь Богдани, які в нас. Все, поки виключаюсь. Там будемо зараз підніматися по якихось сходах. Я там вам включуся. Йдемо по набережній вздовж озера. Ось велодоріжка, ось пішохідна доріжка. Вон озеро. А ми йдемо там якісь сходи. Як а-ля Потьомкінські, це я так придумав. Не знаю. Тут таке місце, підходимо до напису, я люблю Тернопіль. Це для квітів, але квіти там ще не садили. Пахне травою, скошений, а от косили. Що це, я вже бачив тут самокати, бачив Глово. Що ще є, не знаю. Тут можна лежати класно. Ось напис, сходи, зараз ми будемо підніматися. Алея світлої пам'яті тернополян полеглих в російсько-українській війні. Саме російсько-українська війна, так як є насправді, не ні конфлікт, ні, не, що там розказати, не громадянська і не прочий бред. Переду на нас чекає сходи, як дуже обожнюю в лапках. Фунікулера тут нема. Ось є фонтан. Такий. Там наш готель Галичина. На одну ніч. Ну, ми далі в Карпатці. Грає дзвони якісь. Мабуть, 16-та година.
якийсь король, а може Данило Галицький? Ви знаєте, проти сонця нічого не видно. Я не помилився. Це той самий Данило Галицький. Ми вчили історію України, пам'ятаємо, що в нас було, як називалось, королівство, князівство. Нагадай мені, Тетяна. Галицько-Волинське князівство. Князівство. Чоловік спить. Ось церква, куди? Туди не пішли. Вон екран на них, як кричить. Ми йшли їсти, ось побачили. Випадково наступнулись на сантехніку. Вийшли на центральну вулицю Тернополя, вулиця Руська, тут Свята Русь, Україна, охорони віру православну. Тут релігійний заклад, Різдва Христова церква, здається. До речі, хотів вам показати, ось такі у них автобуси великі. Не бачу, яка марка. Театральна площа Тернополя, пам'ятник Соломії Крушевицькій, представник мистецтва. А тут у них універмаг ось такий. Бачимо багато іноземців, студентів з різних країн нашої земної кулі. Всім доброго вечора. Ми, от дуже гарно горить, підсвічується під прапор України власна адміністрація. На Житомирі теж таке. Це озеро і річка. Вигляд з нашого готелю з 9-го поверху. Ми дуже втомлені, каже, не літають тут. Ми дуже втомлені поїздкою. Ми трошки пройшлися такою. У мене розрядився телефон, бо я постійно їхав по навігації від Рівного сюди, в Тернопіль. І навігація зіжрала весь заряд. Зате спробую підзаряджати, їхати, висипсує батарею. Одночасне розряджання, заряджання. Ми дуже втомлені, нам болять ноги, і ми зовсім мало подивилися в Тернополі. А вранці будемо вирушати вже далі наш шлях прямою у Ворохту. Власне, в Карпати. Тут хороша погода, але завтра вранці має бути знову дощ. Зараз я перекушу і буду лягати спати. Ніг, ноги болять. Це з мене перший раз таке водіння. 6 годин за кермом. Сумарно десь. Ну, ще з перервами, може 5. Я вимотався. Ось такий у нас номер, тут є телевізор, два ліжка. Така шафа, я не розумію, на щось. Шафа така малюсенька, тут є вішачки. І є якась така ось вітрина, я не розумію, на що. Вона, як я кажу дружині, сюди, що хресталі сюди привозиться, чи вазочки, чи статуетки. Це наш холодильник. Тут є холодильник в номері. Ось такий. Трошки наша їжа є. І маленька морозильна камера. Є тумбочка під валізу, але на ній чомусь лежав телефон. Два стільчики. Лампа. Щось стара якась сигналізація. Немає торшера. Телек я працюю. Навіть кондиціонер. Малопульта від нього я десь займаюся. І ось те, що я вам показував тільки вже. Там крякає жабки. Шоста ранку і над Рівненським ставом, озером, річкою, хто як його називає,
почалася така димка. Годину тому цього всього не було. Я вже не сплю. Там сонце сходить.